Добрий вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі UA Донбас. В студії Сергій Окішев. І про новини спочатку стисло. Останки 20 бійців часів Другої світової війни знайшли слов'янські пошуковці поблизу села Долина під Святогірськом. У бійця маються протези на зубах. Скоріше всього, солдат городський. Метеостанцію своїми руками зробили та встановили у Слов'янському хіміко-механічному технікумі. Завдяки їй можна дивитися за такими показниками, як атмосферний тиск, температура, вологість, дисперсні частинки, це пил 2,5 та 10 мікрометрів. Ковзанка під відкритим небом працюватиме у Маріуполі з 19 грудня. Я живу в центрі, мені буде намного ближче і буде удобніше. Так як я на своїх лично коньках тільки катаюсь. Останки 12 бійців часів Другої світової війни знайшли слов'янські пошуковці поблизу села Долина під Святогірськом. Поруч з двома були документи. Їх відправили до експертного центру в Києві, аби встановити особи загиблих. Подробиці розповість Наталя Нагорна. У двох окопах по шестеро в кожному. Поруч з останками – залишки обмундирування, особисті речі, зброя. Це поховання пошуковці виявили напередодні, розповідає керівник пошукового загону «Плацдарм» Олексій Юков. У бійця маються протези на зубах. Скоріше всього, солдат городський, тому що протези – це було на той момент дуже дорого. Зробити пластикові протези у солдата з коронкою. Останки цих 12 бійців пролежали у полі під долиною 76 років. На початку 43-го тут велися бої за звільнення Слов'янського району. Мається гвардійський значок. Що це гвардійці, це 43-й рік, іменно це і свідчують. Голова розбита, повреждення мається у нього ног, серйозне розбита повністю бедрені кості і розбита рука. Під животом у нього знаходиться ще одна його нога відбита. Видно, так і тут і залишився, їх розірвало, так вони і лежать в цих окопах. Поруч з останками двох бійців – особисті розпізнавальні знаки. Усередині обидва пусті. У 42-му році бланки здавались, лози здавались, і солдатам видавали красноармійські книжки. І часто було так, що перед боєм видавали просто справку о том, что он красноармеец, и, естественно, это приводило к тому, что либо справки терялись, либо вследствие боевых действий затекала кровью, вода заливалась, если вот они лежали погибшими, и, к сожалению, эти бланки пропадали, и солдаты оставались как без вести пропавшие. В окопах поруч з останками знайшли понад 6 десятків боєприпасів. Їх передали вибухотехнікам служби з надзвичайних ситуацій. Безліч гранат протитанкових, осколкових, Ф-1, РГД-33, мінометні міни калібру 82 мм, розснаряди 45 мм та 76 мм набоїв. Боєприпаси того ж дня на одному з полігонів підірвали. За словами Олексія Юкова, розкопки на цьому полі слов'янські пошуковці ведуть від листопада. Відтоді виявили останки 50 бійців. Часть из них, порядка 15, это было распаханное по полю сельскохозяйственной техникой, а часть находилась в окопах и траншеях. Некоторые находились в воронках, видимо, стягивали местные жители, на некоторых отсутствовала обувь. Некоторые солдаты имели при себе документы. Эти документы были отправлены в город Киев, в экспертный центр, и у нас есть большие надежды, что все-таки удастся установить личности военнослужащих. Від початку року, за словами Юкова, пошуковці виявили останки 215 воїнів часів Другої світової. З них 40 солдат вермахту. Особи вдалося встановити двом червоноармійцям. Перепоховають останки 8 травня у селі Нікольському Слов'янського району. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. На Волині сьогодні поховали двох загиблих бійців 14-ї окремої механізованої бригади – Андрія Войтовича та Сергія Сироти. Хлопці із сусідніх сіл Квітневого та Щурина Рожишинського району. Як проводжали бійців в останню путь, бачив наш колега Павло Мельничук.
Об 11-й у Квітневому траурна хода із труною загиблого Андрія Войтовича рушила до Свято-Покровського храму. 9 грудня він разом із побратимами Сергієм Сиротою та Віктором Пруським підірвалися на міні поблизу Золотого на Луганщині, розповів заступник командира 3-го батальйону, де служили бійці, Олександр Грабовський. Підірвалися на, так скажемо, на мінах. Прильоту не було, але підірвалися на міні. Вони мали ще підписувати контракти. Ну, там відпустки мали бути, не дождались хлопці пару неділь. Батьки Андрія померли кілька років тому. Серед найрідніших залишились двоє братів та сестра. Бойовий побратим загиблих на псевдо-док каже, що разом із ними прослужив 2 роки. Хлопці хотіли після ротації продовжити контракт зі Збройними силами. Про Андрія Войтовича каже таке. В станиці Луганської стояли разом, служили разом. Такий дуже веселий бойовий побратим був. Завжди веселий, на позитиві. Ніколи в нього не було дурних мислів. Завжди на кращому, казав разом до кінця. Ну так сталося, що доля його забрала. Поховали Андрія Войтовича на кладовищі у селі Квітневому. Йому було 29. Із Сергієм Сиротою прощалися у сусідньому селі Щурені. До Свято-Михайлівської церкви труну із тілом загиблого понесли від рідного дому. Хлопцеві у жовтні виповнилося 22. Його дівчина Надія каже, після закінчення служби мали одружитися. Вона була останньою, з ким Сергій спілкувався перед загибеллю. Хороший настрій був, бо ставалося там лічених днів додому приїхати. Ну що, зараз збирається йти на пост і прийде вже на пост, тоді він вже до мене передзвонив. Але вийшло так, що він вже не передзвонив. На другий день до мене подзвонила його мама, коли я з ним останній раз розмовляла. Ну, як відслужив, мав прийти, мали розписуватися. Це фізвод після Нового року. У батьків, крім Сергія, 2 синів, каже подруга загиблого Аліна Арсевич. Він завжди казав, що я піду вас всіх захищати. Це як мій обов'язок, він казав. Мав прийти. Казав, що як прийде, то в нього весілля буде гарне. Сергія Сироту поховали в рідному селі Щурин. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. У Рівному ж сьогодні прощалися із військовослужбовцем, який цього тижня також загинув біля села Золоте Луганської області. 49-річного Віктора Пруського з військовими почестями поховали на алеї Героїв кладовища Нове. З цього приводу у Рівному оголосили День жалоби. Нагадаємо, він разом з 2 іншими військовослужбовцями 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа у ніч на вівторок підірвався на невідомому вибуховому пристрої. На похорон приїхав дубенчанин Леонід Олексієвець, який служив із Віктором на Луганщині. Жили разом в Новому Майдарі щастя по контракту. Потім я звільнився, Віктор ще залишився служити. Дуже позитивний чоловік, дуже добрий, розумієте, таких побільше було. У Віктора Пруського залишилися мати та сестра. Провести загиблого в останню дорогу прийшли рідні та друзі, які знали Віктора не один десяток років. Родилися в один день 26-70 року. 10 років вчилися, сиділи за одною партою, займалися на станції юних туристів, ходили в гори разом. Провели найкращі свої роки життя, можна сказати. А далі так, якби вже кожен пішов по своєю дорогою. От. І згадати про нього, це дуже файна людина, яка завжди допомагала. Ми були в одній зв'язці, ходили на Кавказ. Це найкращий був друг. І дуже тяжка втрата для батьків, для сестри, для близьких. Не було б його, не було б і нас тут сьогодні. Руслан Сивуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Сьогодні надійшло перше повідомлення до створеного поліцією телеграм-каналу «Бахмут – безпечне місто». За словами старшої інспекторки бахмутської поліції Катерини Савранської, заявник поскаржився про ймовірне шахрайство у мережі.
Сьогодні до вказаного телеграм-каналу було надійшло повідомлення від мешканця міста Костянтинівки про те, що він замовив на одному відомчому сайті товар, який йому не надійшов. Вказане повідомлення зареєстровано, наразі проводиться перевірка. Телеграм-канал «Бахмут. Безпечне місто» створений для покращення комунікації між поліцією та населенням та для оперативного реагування на звернення людей, каже Катерина Савранська. До спільноти вже приєдналися понад 300 бахмутян і жителів навколишніх населених пунктів. Головним управлінням Національної поліції в Донецькій області започатковано проєкт «Бахмут. Безпечне місце» шляхом створення каналу у Телеграмі. Якщо ви побачили самотню дитину, чи якісь коріння правопорушення, чи ви бажаєте повідомити про можливі якісь правопорушення, вам не треба телефонувати, ви просто можете написати це в Телеграм-каналі «Бахмут. Безпечне місто». За словами Катерини Савранської, повідомляти інформацію про події та злочини до групи «Бахмут. Безпечне місто» можна цілодобово. Метеостанцію своїми руками зробили та встановили у Слов'янському хіміко-механічному технікумі. За допомогою датчиків вимірюють 5 показників повітря. Їхні спостереження через мобільний додаток можуть побачити усі охочі. Докладніше розкажуть мої колеги. Чотирикурсник технікуму Даниїл Блінов навчається на еколога. Розповідає про станцію метеомоніторингу. Завдяки їй можна дивитися за такими показниками, як атмосферний тиск, повітря, атмосферний тиск, температура, вологість, дисперсні частинки, це пил 2,5 та 10 мікрометрів. Всі ці показники, які я перерахував, вони сумуються і виходить індекс якості повітря. Сама метеостанція виглядає ось так. Корпус завдовжки у 30 сантиметрів з пластикової труби, усередині електронне начиння. Ми профінансували разом з викладачем і встановили її. За свої гроші? Разом з викладачем, так, за свої гроші. Скільки це вам обійшлося? До 1500 гривень. Встановили станцію на головному корпусі технікуму. Під вікном лабораторії, де її зробили 8 студентів-чотирикурсників під керівництвом викладача Миколи Камнєва. Як зробити метеостанцію своїми руками, прочитали в інтернеті. Там же знайшли схему. Є мікропроцесор, який програмується, і є датчики. Датчики, чому мікропроцесор вибран? Тому що він більш гибкий, можна підключати датчики, відключати різні. Внешне виглядить не дуже презентабельно, звісно, хоча конструкція технологічна доволі таки удачна, оскільки забезпечує вентиляцію, тобто більш швидке реагування на змінення атмосфери і запиленості. Подивитися, який стан повітря у місті на тепер, може кожен охочий через мобільний додаток «Еко-Сіті». Ми заходимо в нього. Тут бачимо карту станції. Тобто в нашому місті не лише одна є станція. Зараз ось СХМТ, наш технікум, загальний індекс якості повітря. Сьогодні він скільки? 89 балів. Це говорить про те, що стан задовільний. У додатку відображена карта метеорологічних станцій по всій Україні та країнах Європи. Криворізька область, ось місто Широкине. Ось давайте порівняємо. Загальний індекс якості повітря 209 балів. Це значить, що стан дуже високий, може викликати респіраторні захворювання. Метеостанцію планують вдосконалити. Для цього замовили у Китаї ще один мікропроцесор, аби вимірювати у повітрі рівень вуглекислого газу та формальдегіду. Зараз люди не задумуються над тим, що навіть звичайне спалювання листя може негативно впливати на здоров'я людини. Виникають багато хвороб, зв'язаних з органами дихання. Спостереження метеостанції, студенти кажуть, використовують під час лабораторних робіт та практичних занять. Ну, якщо у нас там ми плохо себе чувствуємо, ми вже можемо посмотреть давлення, понять, із-за чого це відбувається. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. У міських парках та скверах Бахмута ялинки стали рожевими. Так місцеві комунальники борються перед новорічними святами із крадіями хвойних дерев. Фарбування ялинок водоемульсійною фарбою перед новорічними святами проводять третій рік. Кажуть, це сприяє зменшенню крадіжок дерев із вулиць міста.
Верхівки оцих ялинок, які ростуть на вулиці Набережній у Бахмуті, кілька днів тому стали рожевими. Місцеві комунальники пофарбували спеціально рожевою фарбою понад 300 молодих дерев у парках та скверах міста. З метою запобігання крадіжки ялинок у місті Бахмут комбінатом комунальних підприємств проводиться обробка фарбовим розтвором верхівок ялинок. Цей розчин безпечний для ялинок, але він містить реагент, який при температурі свищої 15 градусів видає різкий запах. Правоохоронці попереджають, що купувати ялинки потрібно лише у спеціально відведених місцях. Потрібно покупати ялинки з чіпом або з встановленим маркуванням. Тому що без цієї позначки, без цього маркування буде означати, що ялинка зрублена незаконно. На центральній площі Бахмута вже працює ялинковий базар. Ціна за ялинку стартує від 200 гривень. Композиція з ялинкових або смирикових гілочок коштує від 75 гривень. Ёлочки чипованы у нас все, пожалуйста, можете посмотреть. Всё как надо. Первый день мы продаем ёлочки наши, мы сами выращиваем, сами занимаемся. Где-то, конечно, есть лесничество, которое мы с ними работаем уже не один год. Ёлочка вся идёт с документами, чем, допустим, идти где-то вырубать, чтобы, то это именно выращено для того, чтобы вы ставили в своём доме. Что касается Бахмута и Бахмутского района, наразі даних фактів, вчинення або адміністративного, або кримінального правопорушення по реалізації або порубці ялинок не зафіксовано, але в подальшому, та й вже і зараз поліцією проводяться рейди щодо виявлення таких фактів. За словами Павла Дяченка, штраф за незаконну вирубку ялинок становить від 15 до 30 неоподаткованих доходів громадян, а це від 14 до 28 тисяч гривень. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Ковзанка під відкритим небом працюватиме у Маріуполі з 19 грудня. Наразі її облаштовують в театральному сквері на місці фонтану. Понад 5 мільйонів гривень на роботи виділили з міського бюджету. Більше розповість Інна Ливанська. Софі – переселенка з Донецька. Фігурним катанням займається понад 10 років. Дівчина каже, завдяки створенню ковзанки на театральній площі, вона зможе тренуватися на льоду частіше. Я живу в центрі, мені буде намного ближче і буде удобніше, так як я на своїх лично коньках тільки катаюся. То я бачила, в принципі, розміри катка, вони, все-таки, я думаю, будуть немножко більше, але, опять же, народу буде дуже багато. І сподіваюся, звісно, що буде це все намного краще, ніж на тисячі мелочей. Зараз центр театрального скверу застелили спеціальним покриттям та встановили шатер. Найближчим часом робитимуть заливку льоду та огорожу навколо ковзанки. Працюватиме каток навіть при температурі 20 градусів тепла, каже бригадир підрядної організації Олексій Томусяк. Єдиний є маленький такий нюанс, який – це прямі сонячні лучі. Навіть при мінус 30, будемо говорити, в маленьких містах, де немає вітру, то льод навіть підтаює. Але це не говорить про те, що він не крепкий, він тільки зверху становиться трохи мокрим. На дане поле у нас толщина льда має бути від 6 до 8 см, не більше. Підтримання льда у нас буде тримати холодильна машина мощністю 0,5 кВт холоду, тобто 500 кВт. Як розповідає начальник управління молоді та спорту Маріупольської міської ради Олексій Казанцев, на встановлення ковзанки з міського бюджету виділили 5,5 мільйонів гривень. Одночасно на лід зможуть вийти до 200 чоловік. Якщо в минулі роки у нас були 45-мінутні сеанси, і ми чітко по часу запускали, і потім чітко по часу люди виходили. Зараз приходиш, береш коньки, в будь-який момент заходиш і катаєшся, скільки тобі влізе. Надоело виходить, хоч цілий день. Будуть лише технологічні перериви для того, щоб пройшлась машина, обновила льод, минут на 10-15. Попросить всіх вийти, машина проїхалася, обновила льод і опять зайшли. Але поняття сеанс в цьому році не буде. За словами Олексія Казанцева, коштуватиме оренда ковзанів 30 гривень в будні до 15 години, у вечірній час та у вихідні – 50 гривень. Відкриття ковзанки заплановано на 19 грудня та працюватиме до 29 лютого. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.
І до новин спорту. З 7 по 8 грудня у столиці Латвії відбувся чемпіонат Європи із самбо серед кадетів. У ваговій категорії до 70 кілограмів срібною призеркою стала вихованка Сватівської дитячо-юнацької спортивної школи Ірина Іващук. Вона також представляла Луганщину у складі збірної України, яка здобула друге загальнокомандне місце. Як зустрічали призерку одноклубники, на першому тренуванні після поїздки бачили мої колеги. О 16-й починається тренування сватівських самбістів. Сьогодні перед розминкою вітають срібну призерку чемпіонату Європи Ірину Іващук квітами і тортом. Ірина розповідає, у чемпіонаті Європи брали участь команди 18 країн. Вона була серед 20 спортсменів збірної України. А спонсором її поїздки виступила керівниця Сватівської районної ради Віта Сліпець. У фіналі Ірині Іващук не вдалося здолати спортсменку із Росії. Я вважаю, що мені, напевно, не хватило трошки досвіду. Я трошки злякалася чи просто морально. Хвилювалася, так. Також срібна призерка чемпіонату пояснює головні правила самбо. Треба заробити мінімальну оцінку 8 балів, і щоб якщо у твого суперника було, наприклад, 4 бали, тобі треба свою оцінку підвищити ще на 4 бали. Треба зробити бросок на спину, щоб він ліг, це 4 бали. І зробити зразу утримання, це також 4 бали. Я буду зараз робити спину з колін і утримання. До чемпіонату Європи у Ірини була перемога в першості України, яка проходила цьогоріч наприкінці жовтня, розповідає тренер Євген Цикалов. Після того, як відібралися на чемпіонат Європи, ми не упустили обороти, також продовжували тренуватися, готувалися. У нас було порядка місяця в запасі. Ну і Ірина справилась, віддавала всі сили на тренуваннях, готувалась. Хочу також поблагодарити її партнерів, які їй допомагали в цьому. Ірина Іващук займається самбо близько 5 років. Загалом ця секція в дитячо-юнацькій спортивній школі з'явилася 9 років тому, коли Євген Цікалов, уроженець Харківщини, переїхав із родиною до Сватового. Займалися на той момент 15 чоловік. Вот, ну, потихонечку начали добавляться. Идет смена поколений, так скажем, потому что одни вырастают, выпускаются, приходят на их место малыши. Вот, на данный момент занимается более 20 человек. Мы культивируем три вида, то есть это самбо, дзюдо и сумо. Євген Цикалов говорить, наступного року його вихованці планують взяти участь у чемпіонаті області із самбо. А восени мають відбутися змагання української першості, переможці якого будуть розігрувати поїздку на чемпіонат світу. Юлія Щербак, новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного п'ятничного вечора та яскравих вихідних. Побачимось.